До вашої уваги засіб для миття посуду Dishdrops. Концентрат, який розводимо водою до відмітки, має бекваст-формулу. Набираємо водички і тільки трішки концентрату. Засіб безпечний для ваших рук, шлунків, гарна піниця, добре вимиває жир та забруднення. Наповнюємо флакон до відмітки, а далі концентрат. Зовсім трішки. Маємо протестовану BioQuest формулу, знак якості, а це значить, що засіб не шкодить вам та навколишньому середовищу. До води додаємо рідину до відмітки 1,5. Dishdrops-ом можна вимити фрукти або овочі. І що ви отримуєте? Ви отримуєте з такого 1 літра концентрату 10 або 12 флаконів готової рідини, вже якою можна мити посуд або фрукти, овочі. Друзі, порахуйте, скільки ви купуєте засобів для миття посуду, коли можна купити один раз 1 літр концентрату і розводити у флаконі. Пропоную вам замислитися над цією пропозицією. Дуже гарний засіб, дуже гарна піниця, екологічний, ексклюзивний. Звертайтесь. Звертайтесь.